20-метрова стріла зависла над дорогою і лягла на паркан сусіднього приватного будинку. 37-річний загиблий працював на майданчику монтажником. Його керівників вже допитали у поліції. Причину падіння крана ще встановлюють. Одна із основних версій – недотримання вимог до експлуатації спецтехніки. Загинув один чоловік і було травмовано, легко травмовано ще двох людей. Один з яких будівельник, а другий – це чоловік, який був на цьому майданчику. Скажімо так, він не будівельник, він оглядав, за свідченнями, які дали, він хотів купити, придбати квартиру саме в цьому будинку.